Четверте засідання сьомої сесії Хустської райради виявилося доволі результативним, адже сесію депутати не зірвали і жодне питання порядку денного, як це часто буває, не провалили. Передувало ж цьому нагородження. Заступнику голови ради Івану Рогачу вручили грамоту та нагрудний знак Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Крім того, отримав він і відзнаку Закарпатської обласної ради та Закарпатської ОДА. Далі розглянули низку депутатських запитів та звернень, серед яких надання матеріальної допомоги місцевим жителям та доцільність відкриття міжнародного пункту пропуску у селі Яблунівка. До речі, в Хустському районі таких пунктів немає, а до найближчого румунського села рукою подати. Цього разу обранці без проблем затвердили порядок денний та приступили до розгляду попередньо винесених на сесію питань. Насамперед внесли зміни до районної програми оздоровлення та відпочинку дітей і розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2014-2017 роки. Проект рішення депутати підтримали без обговорень, після чого присвоїли Хустській районній лікарні ім'я заслуженого лікаря України Віцинського Остапа Петровича. Клопотання про перейменування подала ініціативна група працівників медзакладу. У ході сесійного засідання також затвердили звіт про виконання районного бюджету за перший квартал 2017 року. Крім того, вперше цього року депутати дійшли згоди у бюджетних питаннях щодо розподілу коштів на ті чи інші цілі. Уже 2-3 сесії ми не могли затвердити зміни до бюджету, але слава Богу, сьогодні на кінець-то ми після багатьох обговорень, засідань, голів фракцій, адміністрації, ради, ми прийняли цей бюджет. Були враховані фактично всі пропозиції, які пропонували депутати, фракції, адміністрація, і ми спільно сьогодні, як ви бачили, прийняли бюджети запропонованими змінами. Зміни стосувалися як найболючішого поточного ремонту хустських доріг, так і інших актуальних проблем. На кінець-то за півтора року ми змогли проголосувати за виділення коштів на поточний ремонт доріг. І фактично в ці дороги увійшли весь перелік, де є сама катастрофічна ситуація. І можу назвати напрямки: Олександрівка, дуже ви ходили, бачили, Вільшани, дуже велика проблема з дорогами, Липецька Пуляна, Липча, Кошлево, Залом. Ну, я рахую, що все, що потрібно було для доріг, ми сьогодні зробили. До слова, на ремонт доріг з районної казни депутати виділили 1 470 000 гривень. Також прийняли кошти на здійснення видатків по протокольному дорученню. Це пункти ПКД, було ПКД у нас, це Нанково і Копашново. Там проводяться роботи, заміни вікон дверей, вони вже там в катастрофічному стані. Ми виділили там 12-17 000 відповідно, а також 5 000 гривень ми виділили на мобілізацію, ну, на програму підтримки мобілізації. Також було виділено 470 000 на борги по електроенергії по Хуйській районній лікарні. Також ми мусили їх проголосувати і забезпечити. Наприкінці порушили тему будівництва міні-ГЕС на Хущині, однак жодних рішень з цього питання не приймали.